Домашнє насильство та торгівля людьми – проблема, яка має місце в Україні. А запобігання і протидія їм – одне із пріоритетних завдань суспільства. За останній тільки рік в 4 рази збільшилась кількість звернень і повідомлень на громадські організації, такі як «Ластрада», 1550 «Урядовий контактний центр» і «Лінія 102». Верифіковано 150 тисяч дзвінків і зафіксовано випадків протидії випадків домашнього насильства в сім'ї, і більше 860 осіб отримало статус від торгівлі людьми. Про специфіку Закарпаття у контексті вирішення цих проблем говорили представники соціальних служб. Так, у краї функціонує лише 9 мобільних бригад. Існує потреба у створенні таких підрозділів у всіх районах та ОТГ. 2015 рік до головного управління національної міліції Закарпатської області надійшло 2218 звернень щодо насильства в сім'ї. В середньому це тільки на 8% більше, ніж у 2018 році. Низький рівень збільшення звернень говорить, можливо, про десь непоінформованість громадян, що є така можливість отримати чи допомогу, чи якісь консультації. Також, навпаки, враховуючи ментальність населення, вони просто бояться звертатися. Спеціалізованих закладів для притулку осіб, які стали жертвами насильства чи торгівлі людьми, особливо дітей, у Закарпатті немає. Є лише 2 неспеціалізовані заклади і 3 притулки при громадських і релігійних організаціях. Так само є проблема, де розмістити кривдника. На сьогоднішній день нас перебуває близько 2000 кривдників, які ми поставили на лоб. І щороку ми десь таку саму кількість знімаємо. Тобто ми маємо 2-2,5 тисячі як поставки, так і зняття. Після запровадження системи Поліна, цього проєкту «Поліція проти насильства», ця група, яка працює лише на сьогоднішній день в місті Ужгород, і подальше ми плануємо, що ця тенденція буде розвиватися на все-таки в місті Мукачево, то 30% тих кримінальних проваджень, які були направлені до суду, це по домашньому насильству, було іменно сформовано цю групу. Трудова експлуатація у більшості за кордоном, сексуальне рабство, примушування до жебракування, у тому числі й дітей – суспільна проблема, яка вимагає негайного реагування правоохоронців, міграційної і соціальної служб, надання медичної допомоги і реабілітації та підтримки психологів. Кричучі факти за 3 роки, один з яких був Мукачеві, що жінка з малолітньою дитиною, її мала продати в іншу область і перемістити з метою жебракування, було видано цей факт. Є факти із організованою чинністю, що виявлені в 2017 році на правому до суду, де особи мали на меті перемістити дівчат за кордон з метою сексуальної експлуатації. У 2019 році було зареєстровано вже кримінальне провадження за частиною статті 149, частиною 2, одна з яких вже направлена до суду. Соціальна адаптація – нацменшин. А для Закарпаття актуальне питання – інтеграції ромського населення. Адресність допомоги постраждалим, а також робота з громадами у превентивному напрямку. Про ці та інші способи попередження і протидії насильству у сім'ї та торгівлі людьми говорили на міжвідомчій нараді.